Закатують в асфальт капітально. 53 мільйони гривень освоює донецька фірма «Данко» лише на одному об'єкті. За десятки мільйонів ремонтують дорогу в селі Гараджа поблизу Луцька. Але вже після першого снігу дорожнє покриття йде вибоїнами. Цікаво, що в державному підприємстві, котре крає майже мільярд на волинські дороги, про якість робіт донецьких майстрів навіть слухати не захотіли. Схоже, на усій дорозі в Гараджі донецька фірма «Данко» на капіталює добряче. Лише на одному шматі дороги закатують в асфальт 53 мільйони гривень. Це вам не ямковий ремонт, це, згідно документів, капітальний. Але бачимо, що 10-річна гарантія на дорожнє покриття, схоже, обертається вибоїнами вже після першого снігу. Гляньте, ззаді яма, яма. Пройдіться туди. Далі пройдіться за магазин, там взагалі ідеально. А там же ж ремонтували? Гляньте, тут скрізь ремонтували, навіть літом. Літом, гляньте, там яма, яма, яма. Це просто літо, все року не пройшло. Та й сам шар асфальту на такій дорогій дорозі, як бачимо, виглядає скупенько. Почути майстрів і розпитати їх про технології дорогого будівництва нам не вдалося. Кажуть, зголодніли і з нашим приїздом поїхали обідати. Втім, як працює «Данко», ми вже бачили восени. В селі Лище Луцького району асфальт клали просто в болото. Забачивши знімальну групу, чи не всі як один дременули навтьоки. Навіть позабували, на яку фірму працюють. А куди ви так поспішаєте? Куди? З роботи? Чому з роботи? Ви майстер? Ні. А хто ви? Ви тут не працюєте? Працюю. Працюєте? А ким ви працюєте? Що це за фірма? Скажіть, який ремонт проводите? А чому ви не хочете сказати нам, яка фірма проводить ремонт? Я не знаю. Ви не знаєте, на кого працюєте? Де ви працюєте? А хто вас наймав? Хто вам гроші платить? Щоправда, тоді донецька фірма робила ямковий ремонт. І хоча ми побачили, що асфальтують болото, майстер запевняв, тут усе згідно технологій. Видуваємо пилюку, лиємо емульсію і простеляємо асфальт у бетон. Все катаємо катком. Там, де вода, там, де болото є, можна класти? Ми цього не рухаємо. Ми такі нерумитки пропускаємо, це буде інша технологія роботи. А яка це саме? Ну, це просто приїжджає машина, вони це під тиском видувають, сушать, і тоді просто інша технологія. А от почути, чи влаштовують такі технології замовника службу місцевих автомобільних доріг, відправляємося безпосередньо в державне підприємство. Віднедавна вони перекочували з приміщення поряд з облдержадміністрацією в офісний центр у Старому місті. Служба автомобільних доріг? Ні. А де вони знаходяться? Старовельні, куди так? За сходами. Відчиніть, будь ласка, нам треба в службу місцевих автомобільних доріг. Ну, як бачимо, двері закриті, ніхто не відчиняє, хоча люди там є. І пора не обідня. Схоже, в держпідприємстві забарикадувались не на жарт. Всі двері на замок, відеонагляд та охорона. І жодної вивіски, що тут, у поті чола, трудяться державні службовці. Зрештою, якийсь чоловік до нас виходить. Але зайти в саму державну службу – зась. Дивіться, давайте десь в коридорі. Ні, в коридорі. Дивіться. А чому в коридорі? Ви нас не запросите, Олена. Пані Олена, ми у вас запит отримали. Це не мій запит. Ну, це компанія «Аверс», я так розумію. Компанія «Аверс», так. Так. Ми вас запит отримали і надали відповідь на нього. Я з приводу зовсім іншого питання. Тому дякую за увагу. Я з приводу зовсім іншого питання. Так ви вислухайте, яке питання? Я ж вам кажу, ми відповідь на ваш запит надав. Так я зовсім з іншого питання, це не я надсилала, представтеся, пане. Але той навіть слухати не захотів. Можливо, теж трішки призабув, навіщо людям знати, над чим тут працюють. Тим паче, наскільки якісно закатують в асфальт народні податки. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук, для новин на час.